Євросоюз не визнає анексію Криму, і ця позиція є принциповою. Таку заяву зробила після зустрічі з главою російського МЗС Сергієм Лавровим верховний представник ЄС із зовнішньої політики Федеріка Могеріні. І окремо наголосила, санкції, пов'язані із ситуацією на Донбасі, залишаться до повного виконання Мінських угод. Тобто до відновлення контролю над українсько-російським кордоном та відходу Росії з Донбасу. Головний дипломат Євросоюзу, яка відвідала російську столицю вперше на своїй посаді, додала, вважає лицемірством розмови про відновлення стратегічного співробітництва між Брюсселем та Москвою, поки діють санкції. Ми також обмінялися думками з приводу того, що ви називаєте системними розходженнями у поглядах. Це позиція невизнання анексії Криму, це принципова позиція, якої дотримуватиметься не тільки ЄС, але й інші наші партнери у світі.